розмінування територій, адже нині Україна, за даними Організації Об'єднаних Націй, є однією з найбільш замінованих країн у світі через повномасштабне російське вторгнення. Ось, власне, скільки часу потрібно для того, щоб розмінувати усю територію України, зокрема ті, які були окуповані, ті, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією. Будемо зараз говорити з першим заступником міністра внутрішніх справ України Євген Єнін з нами на зв'язку. Добрий вечір вам. Вітаю вас. Ну і спершу хотіли би зрозуміти, який відсоток взагалі зараз території України замінований, і чи наскільки це взагалі можна зараз порахувати? На сьогоднішній день ми говоримо про забруднення 300 тисяч квадратних кілометрів на території України. Зусиллями наших піротехнічних підрозділів Державної служби надзвичайної ситуації, вибухотехніків Національної поліції, також спеціалізованих підрозділів Національної гвардії, на сьогоднішній день нами обстежено близько 30 тисяч квадратних кілометрів. Тобто це 1/10 від того, що потребує дослідження. І ми чудово розуміємо, що бойові дії продовжуються, що навіть розчищені вчора ще буквально території вже сьогодні чи завтра можуть бути чергово обстріляні ворожою стороною. Свідченням цього є досить регулярні обстріли, які відчувають наші північні регіони, Сумщина, Чернігівщина і так далі. Загалом ми продовжуємо очищувати землі, акваторії від раніше окупованих територій для того, щоб наші люди могли безпечно почувати себе у себе ж вдома. Щодня понад 1000 різних вибухонебезпечних предметів знешкоджують наші піротехнічні підрозділі. І це, можу сказати, справжня мінна війна. Всього з початку масштабної війни виявлено, вилучено і знешкоджено понад 130 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі майже 2000 авіаційних бомб. Буквально сьогодні наші піротехніки вилучили і знешкодили цілих 6 авіабомб, які не розірвали з тих чи інших причин. Мабуть, через те, що вийшов термін їх придатності, бо були вони вироблені ще під час Радянського Союзу. І, може, російських військ немає під Києвом вже майже 3 місяці, але територія Київської області досі залишається одним з найчастішим місцем, де залучаються наші піротехнічні підрозділи. От, наприклад, в Харківській області піротехніки залучалися майже 6 тисяч разів. Київщина, Чернігівщина йдуть на тому ж самому рівні. І ця мінна археологія не завершується. Міжнародні організації розуміють ту кількість роботи з розмінування, яка сьогодні була покладена на плечі Міністерства внутрішніх справ. І саме тому вони пропонують нам свою допомогу. Станом на сьогоднішній день до ДСНС вже звернулось 8 міжнародних та вітчизняних організацій, компаній, яким ми надаємо ці рекомендації щодо можливостей допомоги нам в роботах з гуманітарного розмінування території України. А 18 міжнародних організацій вже безпосередньо запропонували свою технічну допомогу. Пане Євгене, хотілося б теж запитати, ось якщо навіть зараз закінчаться військові дії на всіх територіях України, і вони всі будуть деокуповані, скільки часу потрібно для того, щоб розмінувати все те, як ви кажете, очистити від цього мінного забруднення всю територію України? На сьогоднішній день, за нашими оцінками, і відповідно до наказу, який затверджено міністром внутрішніх справ України, нам потрібно щонайменш 3-4 роки для того, щоб вилучити основну масу вибухонебезпечних предметів. Станом на сьогодні, як вже казав, ми обстежили територію площею понад 33 тисяч гектарів. Це, для загального розуміння, близько 50 тисяч футбольних полів. Але ж мінна небезпека все одно нікуди не дівається, і тому ще раз закликаємо тимчасово не відвідувати ліси чи акваторії тих місць, де були російські війська чи велись активні бойові дії. У нас є випадки підриву і в лісопосадках, і навіть на дорогах чи узбіччях. Як це буквально на днях
сталося вчергове на території Київської області, де на міні підірвалась вантажівка. Пане Євген, ми зараз можемо говорити про якісь види мін або види нерозірваних снарядів, які найчастіше знаходять сапери, аби люди розуміли, що можуть з більшою вирогідністю вони, ну, на що звертати увагу, як вони виглядають, або ну, якісь моменти, на які вони мають звернути увагу? Зазвичай ми стикаємося з артилерійськими снарядами, з авіаційними бомбами. Ми стикаємося з протипіхотними мінами. Буквально, знову ж таки, на днях відповідне мінне поле було знайдено поблизу населеного пункту Забуча, що на Київщині. Більше того, ми зустрічаємося з великою кількістю, скажімо так, заздалегідь підготовлених розтяжок чи інших пасток, які, вочевидь, були підготовлені російськими окупантами перед їхнім відступом. Ми фіксували знаходження відповідних боєприпасів, зокрема мін, в дитячих пісочнях. Ми неодноразово стикались з тим, що ворог залишав відповідні боєприпаси чи то в дитячих ліжечках, чи то в пральних машинах. Тобто в самих різних місцях, де ми абсолютно не чекаємо такої небезпеки. Особливо обережним треба бути з узбіччями і з лісосмугами. І також ми хотіли поговорити не лише про те, що залишають по собі росіяни, а й також про тих людей, які їм допомагають, і про ту контрдиверсійну діяльність, яка зараз відбувається на території України. Ми, зокрема, на днях спілкувалися з нашою кореспонденткою з Дніпра. Там був вирок 3 роки людині, яка також здавала росіянам позиції Збройних сил, інформацію про Збройні сили України. А зараз чи ми можемо говорити про певну кількість, можливо, людей, стосовно яких є підозра, або вже є вироки за за таку діяльність, яку направлено проти України і українського війська? Насамперед, я хотів би зазначити, що допомагає виявляти людей з проросійським дужком не лише системна робота органів національної поліції, але й пильність кожного з нас. От така тобі, така собі синергія, довіра одне одному допомогли і допомагають затримувати вже близько сотні ДРГ по всій території нашої держави. Наприклад, маю найсвіжіші дані щодо затримання ДРГ в Україні та Києві силами поліцейських. За червень в Україні затримано вже близько 30 диверсантів, майже всіх було передано до Служби безпеки України, які в подальшому вже і повідомляють про підозри потенційним диверсантам. Із цих 30 лише в Києві було затримано 11. Тобто небезпека нікуди не минає, і в таких ДРГ ми вилучаємо як гранати, набої, холодну зброю. Вони існують просто серед нас, працюючи на ворога. Інколи ми стикаємось з такими речами, які взагалі важко пояснити. І нещодавній випадок в Сумській області, там наші поліцейські повідомили про підозру місцевому мешканцю, який фарбою намалював на вікнах та вхідних дверях свого помешкання заборонені на території України символи Z та V, та ще й виправдовував дії російського агресора. Я хочу звернутися до всіх, у кого зріє ідея підтримувати російське вторгнення чи виправдовувати цю війну. Всі ці дії обов'язково матимуть юридичні наслідки. Пане Євгене, але я хочу сказати, що і загальнокримінальні злочини так само нікуди не діваються. І наші правоохоронні підрозділи працюють над тим, щоб внутрішня безпека була забезпечена на відповідному рівні. Буквально на днях в Чернівцях ми попередили замовне вбивство, причому там мала місце певна любовна історія. На ґрунті ревнощів один чоловік замовив іншого за декілька десятків тисяч гривень та автомобіль середнього класу. Наші працівники поліції розробили цілу спецоперацію, інсценували вбивство, розробили відповідні інформаційні матеріали. Це було настільки правдиво, що сам замовник злякався своїх дій і вирішив сховатись. Але він навіть не здогадувався, що кожен його крок фіксується правоохоронцями національної поліції. Підозрюваного затриманого і тривають слідчі дії.
Пане Євгене, і ще одне питання. Дуже швидко людям, які, можливо, бачать потенційних диверсантів, які роблять якісь незрозумілі дії, в них є підозри, куди їм звертатися для того, щоб повідомити правоохоронні органи? Хотів би вчергово наголосити, що гаряча лінія 102, яка діє в Національній поліції України, готова прийняти від будь-якого громадянина повідомлення про чи то про злочин, чи то просто про підозрілі дії, які можуть відбуватися в безпосередній близькості вас. Кожен має і може взяти участь у наближенні нашої перемоги. Дуже дякуємо вам, Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Дуже дякуємо за те, що долучилися. Дякуємо за ваш час.